В Україні 7, на Інтері перші новини четверга. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. 10 наших бійців постраждало внаслідок обстрілу з протитанкового ракетного комплексу. Це сталося на околиці Троїцького. Військові саме вивантажували їжу та воду на опорному пункті, коли бойовики вдарили по автомобілю, який привіз харчі. 8 поранених армійців шпиталізували, їхньому життю нічого не загрожує. В результаті обстрілу 5 військовослужбовців отримали поранення. 2 знаходяться в тяжкому стані, 3 отримали поранення середньої тяжкості. 5 військовослужбовців отримали бойові травмування. На даний час військовослужбовцям надана кваліфікована медична допомога в одній з міських лікарень із залученням висококваліфікованих медичних працівників. Даний факт вчергове свідчить про недотримання російськими окупаційними військами режиму припинення вогню та мінських домовленостей. Масштабна пожежа сталася напередодні ввечері на Львівщині. Вогонь спалахнув на території заводу з виробництва олії у селі Ставчани. Зайнявся один з резервуарів для сушіння насіння соняшника. До ліквідації полум'я залучили 90 рятувальників та 16 одиниць спецтехніки з сусідніх районів та Львова. Пожежі присвоїли найвищий рівень небезпеки, гасили її протягом 5 годин. Постраждалих немає. І ще одна пожежа спалахнула у середмісті столиці. Там зайнявся дах триповерхового відселеного будинку на вулиці Грушевського. Вогонь охопив покрівлю та горішній поверх, загалом понад 700 квадратних метрів. Полум'я гасили понад 2 години. Обійшлося без постраждалих. Наразі намагаються встановити причини займання. На Дніпропетровщині виявили африканську чуму свиней. Спалах зафіксували у селі Топила Томаківського району. Там одразу оголосили карантин, а хворе поголів'я знищують, розповідає Олена Медалюк. Першою на африканську чуму занедужила худоба Віктора. Чоловік із журналістами говорить неохоче, у нього померло понад 10 свиней. Ще толком нічого не ясно, сільсовіт буде все рішати. Воно вже надоїло це все. Ніхто вже всі їздять, а воно без толку це все. На вулиці Українській, де живе Віктор, африканську чуму виявили ще в кількох дворах. Хвору худобу фахівці Держспоживслужби знищували прямо на подвір'ях господарів, кажуть місцеві. Вони не вивозили, десь вони тут їх закапували, палили, мабуть. Це страшно, це ж вірус. Люди пострадають так само багато, усіх тут сіну, це село. Усі держуть свиней. З 3 чи 4 дворів палили там по 20, по 15, по 10 голов, отак десь. Нині в селі карантин. На в'їзді облаштували так званий блокпост. Тут цілодобово чергує ветеринар та поліція. Стежать, щоб з карантинної зони люди не вивозили свиней. Так борються з поширенням чуми. Якщо тварина заболіла, свиня, то 98-100% літальний ісход. Немає ні ліків проти неї поки, ні вакцини. І це ж цією метою такі і заходи, щоб не було розповсюдження. Карантин оголосили на 45 днів. Наразі ж у селі й далі обстежують господарства, що стало джерелом небезпечної недуги, поки що невідомо. Фахівці не виключають, що африканську чуму в село могли принести дикі кабани. Мігрує дикий кабан, він теж може бути больний. І, на жаль, ви бачили сьогодні, що доповідає керівник Держлісгоспу. Відстріляти санітарно ми сьогодні не маємо права, тому що керівники, які потрібно було забезпечити це все, не забезпечили погодження з відповідними структурами в місті Києві. За 4 дні нових випадків африканської чуми у свиней фахівці не виявили. Олена Медлюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. Теракт у сирійському місті Манбідж. 16 людей загинули, серед них 4 – американські військові. Смертник підірвався поблизу ресторану в середмісті, коли поруч був патруль США. Іще 4 поранених евакуювали гелікоптером. Відповідальність за напад взяло на себе угруповання «Ісламська держава». Військові Сполучених Штатів перебувають у Сирії задля підтримки тамтешніх курдів. Тереза Мей залишається прем'єром Британії. Парламент країни відхилив вотум недовіри уряду, який висунув лідер опозиційної партії лейбористів Джеремі Корбін. За уряд Мей віддали свої голоси 325 депутатів проти 306. Після такого результату голосування Корбін закликав уряд пообіцяти не допустити обвального Брекзиту без врегулювання відносин з ЄС.
Уряд має раз і назавжди усунути перспективу катастрофи через вихід з Євросоюзу без угоди. І весь хаос, який прийде внаслідок цього. Я закликаю прем'єр-міністра підтвердити просто зараз, що уряд не погодиться з таким договором про вихід з ЄС. Єгипет накрила пилова буря. Піском замітає столицю та кілька портових міст. У Каїрі на вулицях люди ходять в масках. Видимість на дорогах обмежена. Через стихію вже затримали чимало авіарейсів на столичному литовищі. Свою роботу призупинили два порти. Жителям радять перечекати негоду вдома. Чи є постраждалі від стихії – невідомо. Сьогодні увесь світ відзначає День дітей-винахідників. Щороку тисячі юних геніїв вигадують різноманітні пристрої, вдосконалюють роботів і техніку. Герой нашого наступного сюжету вкотре доводить, школярі здатні не лише помічати те, що дорослі щодня ігнорують, а й перетворювати свої спостереження в наукову розробку. Змінне магнітне поле проходить через катушки і утворює електричний струм. Цей макет вітрогенератора 11-класник Артем змайстрував близько року тому. Каже, ідея самого пристрою зовсім не нова. Юнак лише придумав, де б ще її доречно було використати. Думаю, кожен помічав, що коли потяг прибуває, перед ним іде досить сильний вітер. Також з спостережень можна сказати, що цей потік повітря і за ним йде. Тобто ми маємо досить сильні періодичні пориви вітру, можна так сказати. І я пропоную використати цю енергію, що потяг викинув, можна сказати, просто так, для того, щоб згенерувати електроенергію і зменшити збитки метрополітену. За розрахунками юнака, якщо такі вітрогенератори встановити по всій підземці, можна компенсувати до 30% енергії, яку споживає метрополітен. По розрахункам, через кожні 2 метри має стояти ось такий от вітрогенератор. В покращеному варіанті він ще буде з'єднаний саме в блоки, і блоки будуть передавати енергію на один великий маховик, що запасатиме енергію, буде крутитися майже весь час і майже постійно давати енергію. Генератор Артема простий та дешевий в експлуатації. Він не передбачає щиток, які зношуватимуться з часом. А отже, такі пристрої будуть довговічними. Свою розробку юний вчений вже встиг презентувати на конкурсах Малої академії наук і навіть її запатентував. Залишилось знайти та зацікавити інвесторів. Спонсорів, як таких, в мене не може бути, так як метро – це державна установа і не у кожного є приватне метро. У майбутньому юний винахідник планує представити свій проект на Олімпіаді з екології та різноманітних технічних конкурсах. Юлія Касян, Павло Лисенко, новини телеканалу Інтер. У Китаї жінка стала манекенницею у 54 роки. Чому в Піднебесній виник попит на літніх моделей, знають наші журналісти. Коротка стильна стрижка, яскраве вбрання. 56-річна Ма Їнхьон упевнено дефілює на подіумі в Шанхаї. Свою кар'єру манекенниці жінка розпочала 2 роки тому. І відтоді її для своїх показів з руками відривають ведучі фешн-бренди, серед яких відомі Dolce & Gabbana. Я не вважаю, що через свій вік надто відрізняюся від решти манекенниць. Я завжди доглядала за собою, і в мене постійно були власні вимоги щодо краси. Я і зараз не дозволю собі одягнутися як бабуся або тітонька Матрона. Жінка каже, мріяла про моду ще в юності. Навіть літала до Японії, щоб вивчитися на дизайнерку. Але тоді на це не вистачило грошей. Тепер тішиться, що хоч уже і на пенсії, але таки вдалося вскочити в індустрію моди. Люди нашого віку, пенсіонери, зазвичай сидять удома, чи не так? Як на мене, це нудно. Вам немає чого робити. Ви цілими днями думаєте, на що витратити стільки вільного часу. Ви ж не збираєтеся днями лише прибирати і готувати на кухні. Мені б це було не цікаво. Завдяки своїй новій роботі та активності у зрілому віці вона стала прикладом для друзів. Ми з подругами щасливі, що їй це вдалося. Вона працює у фешн-індустрії. Через це ми багато дізнаємося про моду саме від неї. Те, як вона одягається, нас усіх надихає. Поки що Ма Їнхьон – одна з перших ластівок на китайському подіумі. Однак в індустрії моди, певні, надалі попит на літніх манекенниць лише зростатиме. У такий спосіб хочуть охопити величезний ринок старших китайців. Таких у Піднебесній невдовзі буде майже 500 мільйонів. За словами експертів, вони вже виростили своїх дітей і волітимуть витрачати більше грошей на себе. Зокрема, і на свій зовнішній вигляд. Катерина Кравець, новини телеканал Інтер.
Остання новина надихає на нові звершення. Прокидаємося. Попереду на нас чекає гарний день. Побачимося 8-й.